Образно кажучи, відтепер ці двері майже не зачиняються. І ще буквально нещодавно сотні юнаків, які уникали служби в армії, тепер ідуть сюди за покликом серця, щоб виконати свій громадянський обов'язок і при потребі захистити Україну. Національна свідомість українців на високому рівні. Вони готові стати на захист батьківщини. До Калузького військкомату масово йдуть записуватися не лише молоді юнаки, а й чоловіки старшого віку. Звичайно, що ведеться відбір, але відгукуються усі. Здебільшого хлопці скромні, говорити журналістами соромляться. Проте кожен вважає своїм обов'язком захистити Україну. Ну, я рахую, що такий крок правильний, може хтось рахує інакше, я не знаю. Ну, наразі так. Військовий комісар Калузько-Рожнятівського об'єднаного районного військкомату Володимир Шаховець, виокремлюючи основні завдання органів місцевого самоврядування у зазначених умовах, наголошує. Це є своєчасне оповіщення, збір і поставку мобілізаційних ресурсів відповідно до мобілізаційного плану. Повідомив військовий комісар і про формування на теренах Калущини батальйону оборони. По послідним даним, військовий комісар наш отримав наряд на поставку мобілізаційних ресурсів у формування батальйону територіальної оборони. Це приблизно батальйон буде входити 400 чоловік, 50 одиниць техніки. І цей батальйон комплектується Калузько-Рожнятівським військовим комісаріатом. Скрупульозно на сьогоднішній день ведеться добір представників Національної гвардії, резюмує Володимир Шаховець. Не кожен бажаючий може потрапити до її складу. Акцент ставимо на відмінному стані здоров'я, звертаємо увагу і на досвід військової служби тощо. А тим часом солдати на чолі із командиром військової частини, що дислокується в місті Калуші, перебуваючи у стані воєнної готовності, вирушили до східних кордонів нашої держави, а саме міста Ірпіня. Нам вдалося зв'язатися із командиром Назаром Торбою телефоном. Із місця перебування він прокоментував наступне. Ми зараз знаходимося в місті Ірпінь, відповідно, на даний момент це є тимчасовою дислокацією і готовимося до завдання і чекаємо команди. Зрозуміло. Яка ситуація зараз? Спокійно там? Все спокійно, все нормально. Бойовий дух, відповідно, на високому рівні. Військовослужбовці почувають себе нормально, харчування забезпечене, все нормально.